звездою чахуся, перекланятися сонцу правди і тебе видіти з висоти востока. Господи, слава тобі, Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті непорочна діва мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яслині, Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають, Сином Божим прославляють Марію. Ще приходять три царі, а зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро Адам золото і миро Марії. І ми теж поспішим, бо удари принесім, у покорі прибігаймо, Сином Божим прославляймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим прославляймо Марію. Добрий вечір тобі, Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, Святого Хрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Пане Голово, шановна громада, щиро вітаємо вас прийдешнім праздником Рождеством Христовим. Дай Бог, щоб ви ще довгі роки працювали на цьому місці, на добробут людям. Наш маленький колектив, но саме сплачений, вітаю вас цим святом. Дай Бог
молимо за вас, щоб ви довгі роки тут і не вважали наші традиції, щоб ми тут були все з вами. Гарно, дякую. Христос народився! Славімо Його! Христос ся рождає, прославляю Бога, і вас перепрошую, щоб зносило до хати захужість, та й біля вуса вновь біди. Рай з собою діда, чорта, ангела і ще одного свого побратима. Як захочеш ще більше вам поїм, Ісус родився, все вам розпів. Хей, брате, ходи. І мені те, що здається, що наші війці скачуть, веселяться. Любий, брате, та около ставайте, на що буду говорити, на те вважайте. Недавно велике чудо сталося. Захарій в церкві ангел заявився, бо Єлизавета сина породила ті торжеству Карлова. Ми про це чували, в тому тоді буде діда краще знати, треба до нас позвати. Хей, діду, ходіть. Треба дітям, про діда віде. Так він робить, не піду. Тут ще родить, не піду. Хей, діду, ходіть. Кого не назвали? Вас, діду. Ну, чи прийом будете гостити? Я прийму і вино, і пиво, і паленку сложену, ще й печінку смажу. Я тільки дітку ділами, хочу вам знати, що в білості тінула чувати. Чи справді дідку Елізавета сина породила? Правитки породила, народжуєм Захарія розвесила. Дідку, а що буде з вівцями? Залишимо їх тут. Кого будемо ти привітати, то і них сам буде вважати. Ще більш хочете знати? Ні, дідку, вже кілька, лягаємо спати. Лягайте, лягайте, я ще не лягаю. Досить там розказ, лягай спати, хоч ти більше думаєш. Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина. Справді, чи сонтик гарно співає, глибокі ночі нас спати не дає? Гей, брате, вставай. Що тобі сталося? Розуму не маєш, так пізно ночі нас спати не даєш. Не чуєш, співає. Нічого не чую. Закрайся, не дихай. Породила в Віфлеємі Марія єдина. Правду ти говориш, це щось означає. Тряси старим дідом, нехай скоро встає. Нехай нам потолкує, хто так красиво співає. Хто в глибині ночі нам спати не дає. Гей, діду, вставай. Чого там бурмочеш? Нас ковбасу дають. Тоді стою. Найдуть хтось. Най завержу лодий шлунок. Я б раз дав вже лягаю. Ні, дідику, радіть зазвичай. Хто такий? Я знаю. Розуму не маєш? Не бойтеся, пастирі, радость вам віщає, що тепер ця народив, Христос Бог все воплотив. Синове пастирі скоро ставайте. А не лишили веселі, що флеєм родився Месії, колюдечка, албати шлі. Месія родився, так і я пропала, ми пропала. Господи, юбечко, віселєм свої, звізда над вертепом ясненько блищить. Небеса сіяють, а не липують, перед вічному Богу хвалу оздають. Молюся, Ісусе, довжан, та ще я прошу Божого, щаще я була прости, звідти на шірі постійно буду. Любий Ісусе, тобі ся кланяю, одну наділи, що тобі маю, благослови, ріки, ліси, поля, і нас рятує всякого зла. О Боже, дитино, вислухай діна, не допусти, щоб його мучила біда. Старий я чоловік, багато років прожив, от як нині я ще не видів. Лежачий ясно, шоткий місія, рець, спасіння можеття. Пристарий раб, тобі ся кланяю, за тебе молюся, благослови, всіх мир благослови. Звізда над вертепом ясненько блищить, небеса сіяють, а не липують, перед вічному Богу хвалу воздають. Ще раз, пане господарю, і ще раз, господиня, ми сьогодні завітали до вашого дому, щоб вести там радість велику, народу Святителя Ісуса Христа. З Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю. Ми сердечно вам бажаємо на полях рясних рожаю. Чи у полі, як у морі, ви завжди були доволі. Щоб не сварились і горя не знали. Дітей поженили, внуки застали. Сину ваш сюди першим бути. На своєму шарну дівчину стоїть. Дівчину знайшов, пишник туча вишня. На своєму шарну хлопця стріла на мороці сіля зіграла. Небо і земля, небо і земля нині дуже слують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають. Поклони дають, чудо-чудо повідають. Під кожну хату, під кожну стріху несем радісну звістку. Христос це рождає. Славімо Його. Я вінчую, як старий дід. Нехай дасть біда біжить, нехай щики здравствують, нехай яйця на це кулуть.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоло. Але перше, значить, добре, що до роботи не поступіться. Пійте в діда борода, постійла, та їм прийти чорнила, почорнити, що гарні дівчата йде. Більше нам нічого, речі, треба ще далеко ходити. Будь здоровий, пана Азда, дайте його Боже на сироп. Намагай, благай. Намагая, і там лагая, і там намагая, і благая, і...